Чи ми знову проводимо свою акцію традиційну, благодійний великодній кошик. Ми вже протягом тижня збираємо майстрині, які погодилися пекти для нас пасочки. Ось з вівторка приймаємо їх і середа, четвер, п'ятниця, субота продаємо пасочки, збираємо кошти для 116-ї бригади підрозділу «Соловей». Відбувається величезний збір, 860 тисяч на квадрокоптер з спеціальною оптичною камерою, який проводить місто Хаб, і полтавський батальйон небайдужих вирішив приєднатися і зібрати вартість дрону – це 220 тисяч гривень. Пасочки ми продаємо у будиночку Миколая біля Свято-Успенського собору, в торговому центрі ЦУМ, в торговому центрі Київ і біля ЦНАПу. Запрошуємо всіх приходити, купувати наші пасочки, вносити свою частинку в нашу перемогу.